Це Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Мої вітання, пане Валерію. Вітаю вас, друзі, навзаєм. Слава Україні. Героям слава. Ви знаєте, одразу хочеться розпочати з заяви, яка стала достатньо резонансною, заяви колишнього секретаря Північно-Атлантичного альянсу Андерса Фог Расмуссена, який, зокрема, запропонував наступну історію. Часткове членство України в НАТО без окупованих нині Росією територій. Це, на його думку, показало б Росії, що вона не зможе зупинити приєднання України до Альянсу. Наскільки життєздатна ця ідея? Ну і загалом, що це і навіщо? Ну, тема, направду, видається нібито простою, але складною, тому що я, наприклад, по своїх підписниках бачу, що багато хто не дочитав інформацію. От і коли там виникає дискусія, то з'явився такий наратив: переговори з Росією, здача територій. Зараз чимало, до прикладу, Ютуб-каналів грішать такими заголовками, вони клікабельні, ну і в такий спосіб піднімають собі просто перегляди. Але заради правди ця інформація, вона переплітається з іншою. Заявою Ставріді, це колишній командувач сил Збройних США Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європейському Союзі, в Європі. Він, власне, говорить про те, що фактично викладає ту саму позицію, що і Расмуссен. Але він в кінці додає дуже такий цікавий абзац, в лапках, звісно, це видання Bloomberg, бо Расмуссен для The Guardian давав такий коментар, а в Bloomberg він пише свою особисту колонку, і там якраз говорить про якісь переговори. Він не уточнює, але ця саме теза, мені видається, дещо збиває з пантелику глядачів, але я зараз би відкинув би саме ідею Ставріді. Хоча він теж дотичний до Сполучених Штатів Америки, вважається таким поважним військовим, а більше звертав би увагу на Расмуссена, оскільки Расмуссен був долучений до свого часу до робочої групи в Україні, які працювало експертів військових, політичних з понад 20 країн, які готували Київський безпековий компакт, так він називається. І Расмуссен був одним із тих високопосадовців, які лобіювали наші інтереси перед початком Вільнюського саміту. І він наполягав на тому, що Україна має стати членом Північно-Атлантичного альянсу, незалежно від того, закінчиться війна чи не закінчиться війна. Тиждень тому він давав таке інтерв'ю навіть фінському телеканалу. І якщо брати його риторику, то навіть з 2014 року вона послідовна в цій частині. Членство в НАТО. Сьогодні його позиція не змінилася, і він у своєму виданні дає чітке пояснення, як то може виглядати на його думку. Бо дійсно тут виникає певна суперечка і дискусія в українському суспільстві і закиди в тому, що території, мовляв, здадуть. Тому я з кінця почну пояснювати ще раз, хто не чув, я більше ніж переконаний, що ваші глядачі пильно слідкують за цим, але закцентую на тому, що Расмуссен наводить як приклад саме історію із Німеччиною, яка увійшла до складу Північно-Атлантичного альянсу у 1955 році. Але не вся, лише її західна частина, тому що вона була розділена тоді на дві частини після Другої світової війни. Це Західна Німеччина і Німецько-Демократична Республіка, яка була підконтрольна Радянському Союзу і яка воз'єдналася з Західною Німеччиною лише в 1990 році і автоматично стала також членом Північно-Атлантичного альянсу. Час довгий пройшов, 35 років. Але це як приклад того, що може бути, за яким сценарієм може в розумінні Расмуссена розвиватися історія з безпекою України. Тому що треба брати до уваги інформацію, яку публікував в виданні The Economist в своєму есе головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Власне, він там говорить про те, що контрнаступ завершений, і Україні треба мобілізувати військові сили, мається на увазі технічно і в інших усіх планах, і технологічно, і кількісно, боєприпаси, і авіація, і безпілотники. Там є низку наводить компонентів, які треба для України, для того, щоб звільнити території в майбутньому. Але, звісно, часові проміжки він не визначає, тому що на сьогоднішній день ми в паритеті з Росією, і ні Росія не може рухатися, ні Україна. Пропозиція Расмуссена заключається в тому, щоб надати Україні можливість захистити ту територію, яку вона сьогодні, контролює, і в такий спосіб нівелювати намагання Путіна претендувати на ще якісь території, які він сьогодні не контролює в Україні.
саме через надання гарантій безпеки. Заданий мною безпековий компакт, київський, як це так називається цей документ, він передбачає підписання двосторонніх міждержавних угод із країнами і членами Північно-Атлантичного альянсу не лише для того, щоб вони нам надавали військову допомогу до того моменту, поки ми станемо членами альянсу. Ідея Расмуссена, вона абсолютно відмінна від цього, хоча він був співавтором підготовки такої концепції. Втім, на його думку, потрібно отримати Україні гарантії безпеки від НАТО, так як сьогодні їх отримує Фінляндія і Швеція, і поширити їх на ту територію, яку сьогодні контролює Україна, які є непідконтрольні Росії. Далі спільно із силами Північно-Атлантичного альянсу проводити спільні операції зі звільнення територій, які окуповані Росією. Це вже читаємо наступним кроком, тому що він жодним словом не обмовлюється про якісь переговори з Росією, здачу територій або будь-що інше. Єдине, що виникає велике занепокоєння в українців, це його пропозиція демаркації лінії для того, щоб встановити, які території контролюються Україною, а які ні. Це треба на початковому етапі, звісно, ця ідея буде розвиватися, для того, щоб НАТО розуміло, куди воно застосовує статтю 5, але подальші дії Збройних сил України, вони ніяким чином не ставляться під сумнів Расмусеном, аби ми звільняли території в наступному, майбутньому, тобто готувалися до такої звільнення. Тому ця ідея, як на мене, вона слушна, її треба брати до уваги, і вона цілком логічна з точки зору її реалізації. Власне, логіку зрозуміли, а тепер далі питання. А чи сприймуть такий сценарій від колишнього генсека НАТО? По-перше, чинний генсек НАТО, а по-друге, власне, країни-учасниці? Ну, я, знаєте, на рахунок Єнса Столтенберга, це така історія, він функціонер, він виконує ті завдання, які покладені на нього саме членами-учасниками Північно-Атлантичного альянсу, тому з усією повагою до нього, але він є до певної міри, ну, таким виконавчим директором, я так назву цього об'єднання. Тут дійсно питання консенсусу саме членів Північно-Атлантичного альянсу, це буде непросто. Тим паче такого в практиці, ну, було, але... Воно не в класичному вигляді, як, до прикладу, із Німецькою Демократичною Республікою, тому що там не було воєнних дій, там перебували окупаційні війська Радянського Союзу. Тоді, але ну, ситуація була, вона не несла загрозу територіальній цілісності Західної Німеччини. Навпаки, з часом стало можливо навіть об'єднати. Втім, ця ідея, треба нагадати, вона не є виключно ідеєю Расмуссена, вона також, я вважаю, співавтором цієї ідеї Генрі Кіссінджера, який озвучив її в виданні The Economist інтерв'ю ще в травні цього року, а Генрі Кіссінджер був, це очільник Держдепу США колишній, так, який є батьком човникової дипломатії, і буквально нещодавно він перебував з візитом неофіційним в Пекіні. Це також неофіційна посадова особа, але яка, ну як, посадова, тому що він в минулому займав дуже високу посаду в США. І ну, не можна зневажати таких політиків світового рівня в питанні їхнього позиціонування і озвучення ними ідей. Навряд чи вони будуть говорити такі ідеї в голос для того, щоб внести якусь смуту в внутрішню політику Сполучених Штатів Америки або розбрат. Ймовірніше за все, певні консультації відбуваються за лаштунками, але посадові чинні особи, звісно, таких речей озвучувати поки не можуть з низки причин. Причина заключається в тому, що це буде розцінюватися як офіційною позицією. Поки що це як варіант, який проговорюється у різних колах. Так от Генрі Кіссінджер говорив про те, що Україна може стати членом альянсу. Один в один фактично історія з Расмусеном, вона дуже схожа. І це буде і логічне пояснення, чому це зроблено. По-перше, Україна вивільнить додаткові сили для того, щоб боронити свої східні кордони і просуватися далі, і звільняти. По-друге, ми отримуємо закрите небо, що ми дуже довго просили від НАТО, згадаємо, на початку широкомасштабного вторгнення. І ми отримаємо ядерну парасольку, по-перше, для цього. І по-друге, це дуже суттєво розбиває міф Путіна про те, що його спецоперація не допустить розширення НАТО. Він же ж під цим гаслом іде. Він же ж постійно доказує на Росії, що це так і є. Це дуже серйозний репутаційний удар по Путіну. Це фактично відразу множить на нуль всі його заяви і заяви путінської кліки, військово-політичної еліти. Це до певної міри і виклики, але, друзі, разом із тим, ну, хіба ми маємо мало на сьогодні викликів? Я вважаю, тому цю ідею треба брати, треба її обговорювати, але чітко пояснювати, що ніхто не відмовляється від територій,
повних України, ні Крим, ні Сходу, ніхто і ніколи. І цьому питанню треба постійно наголошувати, щоб не було спекуляцій. Ну, власне, поки така ідея озвучується, так би мовити, неофіційними особами, є і інша тема, яка озвучена вже офіційними особами. Я маю на увазі міністра оборони Німеччини, який сьогодні підтвердив те, що Німеччина в наступному році планує вдвічі збільшити військову допомогу для України. Було 4 мільярди євро, стане 8 мільярдів. Все це відбувається на тлі от такої от паузи оперативної, або, як її називали у Білому домі, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр, збільшення республіканського хаосу в США. Тобто, на вашу думку, як вважаєте, це рішення ФРН, чим продиктоване збільшити допомогу вдвічі, наскільки це суттєво? Ну і в продовження теми, як вважаєте, до чого все йде у Сполучених Штатах? Дата 17 листопада, можливий шатдаун, вона все ближче. Так, США там, направду, цікава історія, вона мені дуже схожа на українську політику, або на будь-яку класичну політику, коли між собою чубляться політичні сили за власні інтереси, не беручи до уваги того, що відбувається в світі. Ну, така цинічна політика, вона всюди така. Тут, друзі, треба нам зважати, що нічим американців чисто в частині не відрізняється. І вони дійсно зараз українське питання розігрують як політичну карту. Втім, треба розуміти, що республіканці, що демократи, вони послідовні частині вирішення зовнішніх проблем американських. Тому що Україна і Близький Схід – це для них проблема однозначно, їхня, спільна. Втім, проблема заключається в тому, вибачайте за це слово, що я часто його застосовую, в тому, хто отримає більше дивідендів від надання допомоги Ізраїлю чи Україні. І Україні, будемо так говорити, перепрошую. Чи отримують це республіканці, чи демократи? Тому речниця Білого Дому дуже слушно це заявила про республіканський хаос. Воно якраз це підкреслює, тому я посміхався, підкреслює саме оцю зараз політичну баталію, яка триває. Але я більш ніж переконаний, що до 17 листопада, як мінімум, чергове продовження там на півтора-два місяці проєкту бюджету або ухвалення там тимчасового буде. Можливо, там не буде ще військової допомоги ні Ізраїль, ні Україні. Звертаю увагу, нема ж на сьогоднішній день ні одного, ні іншого законопроекту, і він не ухвалений. Тому що ізраїльський законопроект просто завалили в Сенаті. Тому абсолютно очевидно, що ця баталія поки що триватиме. Я не виключаю, що на цьому тлі саме Німеччина і оголосила про збільшення військової допомоги. Ймовірніше за все, Білий Дім провів бесіду з Шольцем і, мабуть, знайшов якісь інструменти, щоб переконати, що це треба зробити. Хоча буквально днями ми чули абсолютно інші заяви Німеччина, сказала, ми зменшуємо, ми не будемо і так далі. І тут, не завдячуючи в супер ситуації, друзі, я вважаю це дуже позитивним сигналом. Тому що, на жаль, Європа впродовж дуже багатьох років нехтувала необхідністю збільшення фінансових витрат своїх власних на посилення військової обороноздатності країн-членів Альянсу, які є членами Європейського Союзу. Бо, ну, ми це побачили буквально от з початку широкомасштабного вторгнення. Чимало ми мали фактів, які підтверджуються навіть урядами країн, про те, що там передавали то несправну зброю, то не можуть її зібрати, то снарядів не вистачає. Ну, якщо вам не доходило через голову, тоді йде через те місце, на якому ви сидите. Друзі, ну по-іншому не виходить. Вибачайте за цю прямоту. Так само згадаємо, яка була позиція Олафа Шольца з початком широкомасштабного вторгнення. Андрій Мельник не випадково говорив про те, що і порівнював Шольца із Равликом. От нині недалеко вони пішли від цього. Хоча я дуже шаную, ціную повагу німців, їхню позицію. Вони сьогодні стали країною номер один у Європейському Союзі за рівнем передачі Україні допомоги і системності. Але на сьогоднішній день, я от сьогодні писав у себе там і у Фейсбук, що допомога повинна бути не 8, а 80 мільярдів. Тому що питання безпеки Європи, воно не в Сполучених Штатах Америки вирішується, а вирішується тут, у Європейському Союзі. Тому з усією критикою того, що у нас не так достатньо робиться для того, щоб перевести економіку на військові рейки, все-таки допомогу Європа повинна надавати. От просто повинна. Я не те, що там стверджую, що в них це в законі прописано, вони зобов'язані виконувати. Але саме через такий тиск, в тому числі через Атлантику, на Німеччину, на інші країни, що приводить до збільшення військової допомоги, дещо змінюється політичний світогляд чиновників Європейського Союзу про необхідність все-таки виділення більших коштів на обороноздатність. І їхню, в тому числі, треба зважати, бо це ж і їхня обороноздатність. І допомозі України. Звісно, це мало. Мало на тлі того, що ми маємо проблеми з фінансуванням США, але це хороший сигнал.
Відтак це означає, що роботу можна проводити з тією ж самою Францією, іншими країнами, які мають достатній рівень фінансовий на сьогоднішній день Італією, аби вони передавали Україні допомоги більше, бо в першу чергу ми вирішимо їхнє безпекове питання. Далі, пане Валерію, про ще один сигнал. Сьогодні радник з нацбезпеки президента США Джо Байдена Джейк Саліван заявив про те, що Джозеф Байден хоче відновити військові зв'язки з Китаєм. Кому і про що цей меседж? Я читав цей пункт порядку денного зустрічі Джозефа Байдена з Зіпіна ще днів два тому. Мені він видався доволі цікавим, тому що якось про проблеми у питаннях саме військових між США та Китаєм говорилося не так багато. Ну, ми всі розуміємо, що гонка озброєнь така собі, вона очевидна. Китай намагається не відставати, нарощує свої ядерні потенціали, ну, принаймні, такі заяви лунає. Втім, те, що зараз все-таки може відбутися, знаєте, такий комунікаційний зв'язок для обміну, можливо, якимись військовими технологіями, обміну даними навіть, контролю за озброєнням. Ну, це свідчить про те, що може відбутися суттєве потепління відносин між цими двома країнами, ну, на найближчі там 5-10 років. Я більший період поки що не розглядаю. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки оприлюднили дуже цікаву концепцію місяць тому про те, що їм необхідно готуватися до одночасного протистояння з Росією та Китаєм з 27 по 35 роки. Тобто вони розуміють, що все-таки загроза повноцінної конвенційної війни із Китаєм і Росією одночасно, вона нікуди не подівалася, і треба до цього готуватися для того, щоб її не було. Але якщо Китай має зараз такі передумови, що він зголоситься на таку співпрацю саме у військовій сфері і обміну даними, комунікації в військовій сфері, то це означає, що можуть бути досягнуті просто, ну, якісь дивовижні результати за підсумками цих неофіційних перемовин Джозефа Байдена зі Зіпіна, які відбудуться післязавтра в Сан-Франциско. Мені, звісно, дуже цього хотілося б. Я особисто покладаю на цю зустріч дуже великі сподівання. В тому числі і через економічні питання, які сьогодні дуже назріли для Китаю і для США. На тлі збільшення виробництва зброї і постачання цих видів озброєння до різних країн світу і перерозподілення ринків збуту. Звісно, що Китай у частині технологічній відстає, але він має великий людський трудовий потенціал для того, щоб виробляти достатньо товарів воєнного призначення, постачати їх, наприклад, до тих самих країн Африки, де Китай активно починає заявляти свої претензії. І в такий спосіб, якщо вони врешті-решт досягнуть домовленості щодо впливу на саме ринок торгівлі озброєннями, та й навіть на звичайну торгівлю, це теж буде великий плюс. Тому хотілося б, звісно, цього бачити. Інформації не так багато. Єдине, що можу додати в цій частині, що все-таки питання економічної співпраці між Китаєм і США, не військового плану, також знаходиться на першому в головних питаннях порядку денного. Свідченням тому є робота очільників Міністерств фінансових обох країн впередень проведення цієї зустрічі. Ну і, звісно, те, що Ван Ї був з офіційним візитом в Вашингтоні, це багато про що говорить. Тому я очікую, що все ж таки будуть ухвалені рішення, які будуть як передвісник стабілізації ситуації в світі, зменшення потенціалу країн, які почали військову агресію в різних точках світу, зокрема Росії та Хамасу, через вплив Китаю на той самий Іран і країни Сходу, Близького Сходу, він має вплив. І, можливо, навіть обмеження там якихось ресурсних можливостей для Північної Кореї, яка почала активно співпрацювати з Росією. І ми будемо мати більш якісь чіткі горизонти того, як і коли, в який спосіб може завершитися війна Росії проти України. Ну і будемо вже більш реалістично оцінювати план Расмуссена, як він може бути реалізований, чи взагалі його брати можна і треба до ума. Отже, 15 листопада, очевидно, ми цей день будемо дуже ретельно відстежувати. І цю зустріч президента США із лідером Китаю, безумовно, теж. А ще на цьому тижні дата невідома поки що, але була анонсована зустріч у форматі Рамштайн. Було сказано, що всередині листопада, тобто на цьому тижні. Які у вас очікування від цього 17-го Рамштайну з огляду на світову кон'юнктуру і з огляду на нашу лінію фронту? Динаміку, а точніше таку поточну, ну, можна сказати, напевно, більшу статику. Які очікування від цієї зустрічі?
Я, ну, звісно, те, що я свої бажання можу тільки виказати лише, тому що конкретно порядку денного нам ніхто не повідомить. І з огляду на те, що ми фактично пройшли всі дискусійні питання щодо постачання авіації, броньованої техніки, тобто все табу знято, техніка до нас їде. Єдине, що хотілося б збільшення кількісного. Реально кількісне збільшення, постачання боєприпасів на сьогодні – це проблема. На жаль, Західна Європа і Сполучені Штати Америки просто фізично не встигають за тим, аби виробляти його в достатній кількості. Ну і, звісно, що стосується, можливо, якихось питань, які б озвучувалися Валерієм Залужним у його есе, що стосується розробки новітніх технологій. Війна про Росію проти України, і от зараз ця паритетність, яка досягнута, і позиційність, про яку він говорить на лінії фронту, просто, ну, прискорює процеси розробки нових видів озброєння, які будуть здатні забезпечити нам звільнення тимчасово окупованих територій. Якщо таке питання буде підніматися на Рамштайні, це буде супер. Ну і, звісно, найголовніше, як на мене, це присутність на цьому заході фактично новопризначеного очільника оборони відомства Умєрова. Бо в принципі, йому, хоч він і мав контакти раніше із керівниками оборонних відомств, але це буде, я сподіваюся, буде присутній на цьому заході. Це буде другий Рамштайн, де він буде фізично в статусі міністра оборони. І саме таке налагодження таких комунікацій, воно, як на мене, дуже-дуже важливе. Втім, знову ж таки, якось прориву від цього Рамштайну я особисто не очікую. Бо фактично всі дискусійні питання, які у нас були із нашими партнерами, вони вже пройшли і на нашу користь. Єдине, треба збільшення кількісно. Дякую вам, пане Валерію, за таку чітку системну аналітику. А Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами у марафоні «Незламна країна».